Консульство України у Фінляндії перевіряє інформацію про зникнення групи українців, що перебувають там на сезонних роботах. Як повідомили фінські ЗМІ, група збирачів ягід зникла в околицях містечка Туупова-Раюансу. 40 людей, серед них 37 українців, чекали там на відправлення до Північної Карелії. Та в останній момент їм відмовили, залишивши без житла. Місцеві поселили заробітчан у мисливському будиночку. Тиждень їх годували парафіяни місцевої церкви і власник магазину. Напередодні, коли керуючий мисливського клубу навідався до будинку, заробітчан там не було. Як виявилося, людей вивезли, та куди і хто, поки що невідомо. Консул України у Фінляндії перевіряє поширену інформацію про невідоме місце знаходження групи українців, які перебувають на сезонних роботах у Фінляндії. Консул діє спільно з місцевими органами влади, а також поліцією країни.